У Києві стартував 7-й фестиваль «Книжковий арсенал» – одна із найбільших літературних подій у Східній Європі. Про новинки та тренди на ринку книги – далі Наталя Савченко. Від «Енеїди», переосмисленої Юрієм Андруховичем, до дискусій про жарти в інтернеті та виставок карикатур. Цьогоріч уперше події «Книжкового арсеналу» об'єднані спільною темою – «Сміх, страх, сила». Сильні перемагають, сміючись і долаючи, так би мовити, страх, який зараз є наша війна, наша криза. На книжковий арсенал ходять цілими сім'ями. Серед понад тисячі новинок кожному знайдеться щось до смаку. Вибрав карту, що там треба знаходити багато чого. І ще просто карта тобі показується, які є там країни. Видавці розповідають, серед дитячої літератури справжній бум на нонфікшн. Книги, які доступно розповідають про науку. Дорослі ж цікавляться світовими бестселерами, сучасною українською літературою та класикою. Цьогоріч за часів незалежності уперше українською видали Хемінгуея. Будь-які книжки, які виходили в радянський час, їх затверджували, погоджували відповідні комісії. Відповідно, якщо вони знаходили якесь речення чи якесь формулювання, яке не відповідало ідеології, його підчищали. В сучасному прочитанні це, власне, той текст, який писав Хемінгуей, але українською мовою. Лекції, зустрічі з відомими письменниками, а також мистецькі акції, присвячені літературі, триватимуть у стінах мистецького арсеналу до 21 травня. До цього ж часу понад 150 видавництв представлятимуть на суд читачів свої новинки. Наталія Савченко, Андрій Кузнєцов, новини телеканал «Інтер».